Сьогодні зранку через підозрілу валізу з Мукачівського вокзалу евакуйовували людей. Близько 11 ранку до правоохоронців надійшло повідомлення від чергової постанції про те, що в приміщенні вокзалу вона виявила підозрілу валізу. З приміщення станції евакуювали близько 30 осіб, в тому числі і персонал. Також забезпечили охорону громадського порядку. Як з'ясувалось, всередині сумки не було вибухонебезпечних предметів, там були особисті речі, посуд, залишки їжі. Згодом поліція встановила і власника цієї валізи, яка була залишена приблизно на годину без нагляду. Згодом було відновлено роботу станції і на час перевірки не було призупинено рух поїздів.